Ефірному годиннику 16:00 в студії працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Створив злочинну організацію та мережу борделів. Саме за такою підозрою правоохоронці затримали співробітника управління боротьби з торгівлею людьми. Мережу салонів поліцейський розміщував у орендованих квартирах в Одесі. Там жінки за грошову нагороду надавали інтимні послуги. Клієнтів розраховували та навіть сплачували комунальні послуги самостійно. За місце мешкання фігурантів злочинної групи та у салонах вилучили оргтехніку, мобільні телефони, документацію, готівку у різній валюті, зброю та набої. Восьми учасникам злочинної організації повідомлено про підозру у створенні злочинної організації, у створенні місць розпусти та у сутенерстві. На теперішній час тривають подальші слідчі дії з метою притягнення до відповідальності інших учасників злочинної групи. Зазначу, більш ніж 230 тисяч українців стали жертвами торгівлі людьми. Такі дані наводять в міжнародній організації з міграції. Якщо раніше йшлося переважно про сексуальну експлуатацію жінок, то зараз спостерігають і проблему трудового рабства чоловіків. Україна має всі три статуси. Це і країна походження, тобто вона постачає живий товар, це країна транзиту і країна призначення. Тобто мова йде не тільки про торгівлю людьми за межами України, але сьогодні ця проблема є і в самій Україні. В Україні також працює національна гаряча лінія протидії торгівлі людьми 1547. Нагадаю, за цей злочин передбачене покарання у вигляді ув'язнення на строк від 3 до 15 років. Семирічна дівчинка поранила голову на шкільному подвір'ї. Інцидент стався днями на території 76-ї загальноосвітньої школи. Все через ями та вибоїни біля входу до навчального закладу. Чому шкільне подвір'я роками перебуває в занедбаному стані, з'ясовував Денішевський. Коли я пішла до бабусі, я упала, я ударилась губою, голову поранила. У мене синяк на губі. Мені було дуже больно. Нещасний випадок стався з Дариною, коли вона виходила зі школи після уроків. Крокуючи поряд зі своєю бабусею, дівчинка спіткнулася об вибоїну на подвір'ї та вдарилася головою об асфальт. Її одразу відвезли до лікарні. У мене у дитини ушиб м'яких тканей лиця і голови. Тобто на словах було сказано, що 3 сантиметри не вистачало до візка. Їй тяжело кушати, у неї підкривались во рту рани. От этих трещин, что она получила травмы, получается, внутри рта. Потому что была вот, видно, губа, это весь пришел удар, и здесь, где височная, и лоб. Як зазначає Ірина, школа перебуває в занедбаному стані ледь не 20 років. Над центральним входом руйнується дах, стіни у тріщинах, а біля огорожі висить суха гілка дерева. Приміщення майстерень навіть не використовують. Небезпечно. На задньому дворі немає і клаптика рівного покриття. Лише люки та вибоїни. Та й це ще не все. Когда идут первоклассники, шестилетки, они могут резко выбежать из дверей. То есть это дети, они маленькие, и водитель может не увидеть, что сзади ребенок. Купили такую штуку, которая одевается там при въезде, и директор на следующий день в 7 утра сама лично сняла и заехала. И выезжают, заезжают, когда дети выходят и заходят из школы. Были очень большие крики, завуч кричала очень сильно на нас, потому что им нужно было подъехать к школе, к дверям. У 76-й школі навчається більше ніж 600 дітей. Щомісяця їхні батьки роблять благодійні внески у фонд школи. По 160 гривень з кожного учня. З кожного чоловіка в класі 90 гривень бере школа на фонд, на ремонти, як нам говориться. 20 гривень залишається в класі. Ми платимо за уборщицю ще з цих грошей, ну, розбивається сума, і за охрану школи. Вот. І кожен місяць нам обов'язково напоминають за ці гроші. Та як запевняє нас директорка школи, бюджетного фінансування і благодійних внесків не вистачає на ремонт. Крім того, в закладі нещодавно встановили систему пожежної безпеки, на що і витратили всі кошти. А благодійні внески зараз йдуть на інші потреби. Сьогодні дуже складно, ми все одно щось печатаємо. Да, ми в основному працюємо в електронці.
в основном. Но есть же вещи и приказы по школе, личные дела детей, приказы на зарахование ущинов, на ведрахование. Это все должно печататься, это документы, которые хранятся больше 50 лет. А раз они хранятся больше 50 лет, я обязана на чистом листе на одной стороне напечатать. Это увеличивает расход бумаги. Вот и заправка картриджей. Директорка також запевнила нас, що намагається добитися ремонту школи не перший рік. Втім, бюджетні кошти на це виділять лише наступного року. Цю інформацію нам підтвердили у департаменті освіти та науки Одеської міськради. Перше наше завдання – це, звичайно, протипожежні заходи. Тому 76-та школа, вона одна з перших в черзі, і вона буде відремонтована капітально. Тож вчителям та учням 76-ї школи залишається тільки чекати капітального ремонту у 2021 році. А доти мусять ходити під аварійним дахом і сподіватись на краще. Втім, слід зазначити, після приїзду нашої знімальної групи біля входу до школи все-таки спиляли аварійне дерево. Дені Шевський, Вадим Танкушин, Анастасія Кричко, 7 канал. 2 роки відписок та ігнорування. Мешканці житлових комплексів на Люздорській дорозі досі залишаються без дитсадка та школи. Хоча у новобудовах живе вже близько 20 тисяч людей. Від міської влади жодної реакції, а поруч зводять нові хмарочоси. Де навчатимуться діти, незрозуміло, що кажуть люди у сюжеті далі. 20 тисяч людей без школи та дитсадка. Як наслідок, перевантажені навчальні заклади поруч та затори на вулиці Космонавта Комарова зранку. Люди кажуть, обрали житло в Альтаїрах та Дмитрівському, бо забудова передбачала зведення школи та дитсадка. Але обіцяного так і не дочекались. Многі купують квартири, знали, що тут буде строїтися школа вже до цього, тому що дивилися це на сайті міста, на плані. Как бы рассчитывали на это, но однако приходится возить во все стороны города. Мы когда покупали квартиру, мы смотрели план территории, мы учитывали, что здесь построится школа, что наш ребенок будет ходить в школу возле дома. И это будет, ну, как бы комфортно, удобно, и это был один из критериев выбора жилья при покупке. Сейчас сложилась такая ситуация, что мы ходим на митинги, ребенок ездит в школу в Приморському районі. Вже 2 роки мешканці новобудов намагаються достукатися до міської влади. Пишуть звернення та отримують відписки. А іноді ще й грубощі на свою адресу від чиновників. Коли приходимо до горсовету, звичайно кажуть, що ви тут стоїте, ми і так працюємо. К сожалению, результату роботи ми швидко не бачимо. У мерії пообіцяли побудувати школу ще наприкінці липня минулого року. Нині вже навіть виділили для цього земельну ділянку. Відтоді від чиновників жодних звісток. Мікрорайони ростуть, генплани постійно міняються, одні і ті ж перерисовуються. А по факту нічого немає, ні школи, ні садів. Про одеську проблему знають вже навіть у Києві. Це питання на засіданнях Верховної Ради озвучував нардеп Артем Дмитрук. А от в Одесі на його виступи реагують сміхом, каже депутат. Когда я пришел на последнюю сессию городского совета, я озвучил проблему, которая есть здесь у жителей всего Альтаира. Это проблема отсутствия школы и садика. И для Труханова это показалось смешно. То есть у него это вызвало смех. И для него это не проблема. Это так и есть. А на самом деле то, что здесь происходит, отсутствие школы и садика в этом огромнейшем, можно сказать, даже микрорайоне, где живет больше 20 тысяч людей, это яркий показатель того, как на самом деле сегодня в лапках работает местная власть. А поки чиновники бідкаються, діти, які мешкають у цьому районі, переходять у наступні класи. Тим часом у багатьох сім'ях підростає малеча та готується йти у дитсадок або до школи. Поруч зводяться нові житлові комплекси. Куди підуть навчатися ці діти, незрозуміло. Адже місця у закладах освіти незабаром скінчаться зовсім. Мені непонятна ситуація, чому ми повинні просити у влади, що дайте нам, будь ласка, школу. Хоча, по ідеї, ми вибираємо владу, щоб вона заботилася о нас, строїла об'єкти соціальної інфраструктури. Тетяна Фоміна, Ксенія Сітінська, Анастасія Крічко, 7 канал. 3 місяці тому на Буніна 35 сталася пожежа. Тоді без даху над головою залишилося 54 людини. 20 з них переселили в комунальний дитячий табір «Мрія» на дачі Ковалевського. З того моменту нічого не змінилося. Подробиці з життя родин, які втратили житло, в сюжеті моєї колеги Мішель Арманд.
ДСНС, после того, как они дадут возможность нам это попасть в это здание, сделать экспертизу, дать оценку, то ми вже зможемо говорити об алгоритмі наших дій в дальнейшем. Це звернення мерія опублікувала в мережі 13 липня 2020 року, вже 15 жовтня. Але алгоритм так і не розробили. Ми скільки добивалися місця, щоб нам привезли стройматеріал. Вот он, можете посмотреть. Вот то, що привезли. Це ми цілий місяць добивалися. Ми писали, куди тільки можна. Оксана – власниця квартири на третьому поверсі. Саме у цьому крилі найбільше постраждало її житло і ще дві квартири. Ось наш коридор. Як після війни. Ну, то счетчик теж горіло, счета нам приходять по 2 тисячі, по 1700 гривень. За що? До речі, аварійним будинок так і не визнали. Ми не можемо добитися від влади ні статусу вдома, всі мовчать, що далі буде з цим домом, куди йти жити. От зараз, добре, на 411 батареї. Всі ми в той в однокомнатній комуні, в одній кімнаті. Це як нам кричать і кричить влада, що у вас же є квартира в комуні. Це не квартира, це однокомнатна кімната, будемо говорити, в комуні, на 5 сімей, де один туалет і... Ну, умивальник, как бы і ванная. З трьома дітьми, які ходять до школи та у дитячий садочок в центрі Одеси, Оксані доводиться їздити з 411-ї батареї. На дорогу витрачає по декілька годин. У самому дитячому таборі зовсім немає зв'язку, якщо школи переведуть на дистанційне навчання, то навчатися діти не зможуть, адже інтернету також немає. Та й опалення теж. Ми записувались к меру города, я записувала сама два рази на личні прийоми, писала йому письма, я ходила йому, відправляла іменно в мерію, туди, в почтовий ящик. Нічого, ні одного відповіду від нього нету. От куди, що робити? Президенту писали, приходив відповідь, да, що наша власть, що на такі ситуації виділяються гроші нашому городської власті, і вона має допомагати людям. Нічого. Тобто, де наша власть, де наш мер? Чому всі так мовчать? Чому ніхто нічого не робить? Скажіть вже, прийдіть, дійсно, скажіть, що з цим домом буде. Як мешканці не добивалися, але ніякої допомоги від міської влади так і не отримали. Навіть дах ремонтують своїм коштом. Нічого не буде. Є офіційна фігня, яка відписка. Ну, знаєте, держите, і все. Все. Нічого не буде. Нічого не буде. З цією владою, сонце моє, нічого не буде. Скільки от жильці боролися, ми писали, влада навіть копійки не дала на кришу. Це все знизу. Оля піца дала, це дали Мері Беррі, це скинули жильці, які в состоянии, вони скинулись на кришу. Тобто нічого, вони нічого не роблять. До сих пор 3 місяці, 4 місяць пішов від пожару. Квартира Оксани непридатна для проживання. І навіть якщо дах відремонтують, будинок залишиться без опалення, адже труби згоріли під час пожежі. Мішель Армант, Євгеній Руденко, 7 канал. Зоозахисники стурбовані ставленням до тварин у деяких притулках. На їхню думку, недобросовісні бізнесмени можуть використовувати безпритульних кішок та собак для заробітку. Що пропонують експерти для розв'язання цієї проблеми? Далі в сюжеті. Безпритульних тварин на вулицях міст більше. Вигоду в цьому можуть бачити деякі приватні притулки Одещини. В Одессе огромная проблема – это отсутствие муниципального приюта. В частный приют при большом желании попасть очень сложно. В частный приют можно попасть только если ты предлагаешь значительную сумму денег. Тебя туда могут пропустить, и пропустят тебя только в тот приют, который можно тебе показать. У нас, безусловно, есть много достойных частных приютов, но есть и территории, которые назвали себя частными приютами, которые на самом деле не исполняют такую роль, в смысле роль помощи животным. Это бизнес-проекты. До того ж, активісти припускають, що такий зообізнес може бути вигідний і представникам місцевої влади. Був випадок, коли жінка ромської національності пропонувала фотографію з собакою для всіх перехожих. Собака була породиста, порода хаски, ну така і дорога порода, явно була викрадена. Це Дерибасівська вулиця, і там ще були поруч коні розмальовані, де також можна на них кататися. Ну, там повна жесть з тваринами твориться. Мені сказали, що це все кришується поліцією, місцевою владою, що їх навіть чіпати і нічого з ними зробити не можна.
Нагадаємо, влітку знімальна група 7-го каналу помітила неподалік мерії авто з совою всередині. Птах сидів у коробці в 30-градусну спеку. Як тоді повідомили місцеві, автомобіль використовували замість клітки, а самих тварин – як фотоатракціон. Я знаю, що це вроді з Приморського там. Ну, вроді їхні, вроді. А як нам на самом деле, я не в курсі. То есть те, которые стоят на Приморском бульваре, фотографироваться зовут? Это вроде как, да, но я там фиг его знаю. Но машина здесь стоит каждый день. Головний критерій оцінки роботи притулку для тварин – його результативність. Лучший отчет деятельности приюта – це не бумажка і чек, а це як виглядить животне. Якщо животне сите, накормлене, у нього його лицо, не морда, а лицо сіяє щастям. Якщо 100% із 100 животних, які приходять в приют, уходять в сім'ї, це і є отчет деятельности приюта. Зоозахисники вимагають покарання для тих, хто бере чотирилапок додому, а потім викидає на вулицю. Як свідчить статистика, 86% безпритульних тварин у минулому були домашніми. Що не тільки закон, щоб приймався, а щоб був механізм, як вони будуть виконуватися. Тому що законів у нас дуже багато. Але проблема в тому, що вони не працюють. Нема механізму, як відслідковувати, щоб ці закони працювали і була низка покарань. Також мегаполіси та супутні міста мають розробити спільну програму з виявленням безпритульних тварин. Це допоможе відстежувати їхню подальшу долю. І вокруг інших крупних городів, десь 20-30-кілометровій зоні, вести активну роботу по стерилізації, обов'язково вакцинації животних. Тому що, по останній інформації, зараження бешенством присутствують. І це не якісь сказки, а вполне реальна опасність для людей. Волонтери кажуть, треба зробити все можливе, аби тварини, що мешкають поруч із людьми, були здоровими та безпечними для оточення. День Ішевський, Богдан Красавцев, Андрій Ярковой, 7-й канал. І поки це вся інформація, побачимось вже о 18-й годині рівно.